Значить, є сервіс онлайн. Це що, TechViewer Hero Club? Я навіть не знаю, що це за сервіс, так? Зараз я вам його вишлю на чат, хай буде. Може, комусь буде треба, в когось не буде. Бо вчора я розмовляв з дівчатами другого курсу. У них були проблеми такого характеру. Що воно не хоче? Погано скопіювати. Що він? Дивіться, не хоче копіювати. Так. Копіювати. Привіт, моя радість. Щось він не хоче копіювати цього. Давайте. Копіювати. Копіювати. Не знаю, щось він не працює. Це. А, ну бо то старе, я вам щось не вислав. Зрозумів. Ось це є той сервіс. Значить, якщо там можна спокійно. Тобто, якщо це є нескладні пакети, то він робиться. Як він працюється? Це, бачите, це є техівський файл. Тут, правда, є одна річ, от зверху потрібен цей рядок. PDF монітор version 4. Я не знаю, для чого це все потрібно. Ми це не розбиралися. Але тут є якийсь техівський файл. Якщо його треба протранслювати, просто в'ю PDF, так, і отримується ось такий PDF-івський файл. Бачите? Тобто тут воно є. Ми попробуємо зараз навіть в ньому працювати. Якщо ви хочете його стягнути, так, то, звичайно, стягуйте, от, клікайте. Бачите, він записується під оцим номером, який ось тут. Тобто він запишеться у вас так, як потрібно. Ну, от, давайте ми попробуємо, може, в ньому попрацювати, так? Подивимося, як він там працює. Я секундочку гляну, що там у нас було. Секунду. Ну, де в мене? Букс. З мене голова не варить. Утік букс. Латек 2 епсилон. Ну і давайте ми попробуємо. Там щось в нас ніяке. Ми попробуємо паралельно і в нашому занятті, і в тому якось працювати. Так? Значить, в нас було заняття останнє, це було 10 числа, так? Зараз відкрию. Ось це заняття було. І давайте ми попробуємо, чи воно буде просто там працювати. Щось ми пробували там працювати так. Я візьму бук, поставлю Ctrl-B, так? Минулого разу воно не хотіло працювати. О, працює. Тобто, бачите, те, що заняття, що ми минулий раз проводили, воно все працює. І тут ви, не маючи взагалі ніякого теху, навіть який вам не є, ви можете прямо на цьому сервісі просто от набирати, так? От давайте ми попробуємо тут щось попрацювати. Значить, що я минулий раз вам обіцяв? Нагадайте мені, будь ласка, бо я вже забув. Я щось голова почала різко боліти і горло. Ми обіцяли, наскільки я пам'ятаю, щось десь робити, так? Що я, ми тоді йшли по Львовському, наскільки я пам'ятаю. Я зараз гляну по Львовському, і ми тоді поговоримо. Значить, перша річ. Ми говорили про те, як, значить, як набирати великі, маленькі літери і так далі. Тобто є група команд, ось це є група команд, так? Хочу набрати якусь літеру, ну давайте я попробую і в себе, і там це працювати. Значить, я тоді це запишу в файлик, у нас сьогодні save as this. І давайте попробуємо просто розміри літер, якщо вам
Вам це пригодиться деколи набирати, так? Тобто є самі найменші розміри, які це може бути. Це є команда, є Tiny. Ось вона є. Якщо тут не мати проблем, то я зроблю так. От бачите, Tiny, фігурні дужки. І ще раз тут закрив. Ну, а тут давайте проаналізуємо просто, як воно буде виглядати. А тут буду скачати через N-документ. Значить, я, щоб розібратися, що я там насправді роблю, я почну ось тут, просто наберу. Нормально. Який є нормальний шрифт? Ось є цей нормальний шрифт. А це є маленький-маленький, так? Після того, це є найменший шрифт в незалежності від того, який є шрифт. А тут в мене є зараз 12-й шрифт в документі. Бачите, документ клас 12 поінтів. І це все залежить від того шрифта, який ви там виставите. Тобто, який буде за стилем. Після того йде шрифт, який є так званий script size. Що таке script size? Шрифт, який ви використовуєте під індекси. Дуже маленький. Давайте ми його напишемо так. Дуже маленький. Як індекси. Як він буде виглядати? Ось. Тобто той маленький-маленький, що Tiny – це найменший за розміром відносно з цього розміру, так? Наступний шрифт – це так званий footnote size. Я часто використовую під час лекцій, коли я хочу зробити маленький, як зноски. Тобто оцей маленький як зноски, це ви побачите потім, я буду це використовувати. Тобто є команда footnote, це коли я роблю зноску. Ну давайте я її просто спробую це зробити зараз. Казав, що ми будемо робити круто, так? Роблю цю команду footnote size, тобто footnote, перепрошую. Це звичайна зноска. А чарівні паночки погодились. І давайте протранслюємо. І якщо подивитися, бачите, оця сама зноска, що тут появилася, вона має порівняні шрифтом ось цим. Оце є те, що Гутік казав, так? Оце є той нормально, так? Вона має саме отакий розмір. Якщо ми говорили дуже маленький, так? Що ми казали про скрипти, так? Давайте ми його так само так, це буде, давайте, долар, два степені, так, бачите, як воно виглядає. От бачите, тобто в мене це є нормальний,
А це дуже маленький, це 2 в степені 100. Якщо ви хочете побачити, як воно виглядає там далі нормально, то я зараз просто це зроблю. Там 2 в степені. Я зроблю оцей індекс є 100, він трошки він виглядає як ось цей, навіть такий як цей. Але справа в тому, що цей, він так виглядає лише чому? Тому що якщо я поставлю зараз script size оцей, він буде виглядати нормально. Тому що там літери ніяк не переносяться. Ось він якраз так само виглядає, як оце. Оця сотня, справа в тому, що коли даєте hashbox, то там є одна проблема, що не в всіх редакторах. Два в степені. Hash. І нехай буде STO. От, тобто я ті ж самі літери набрав, але як просто звичайний текст. Бачите, от вони здвигаються з розміром ось цим. Незалежно від цього. Значить, як зноски, ось воно виглядає остаточно. Далі. Далі після того йде так званий маленький. Дуже часто, коли особливо презентація, деякі навіть теореми чи доведення не влазять на одну сторінку. Ну, цей маленький, це порівняні ось з цим шрифтом, бачите? Він є чуть менший, але є більший, ніж як зноски. Давайте, щоб ви побачите, як Гутік казав, так, я це зроблю як приклад, так? Приклад. Крапка. Приклад зробимо болдом і ще й жирним, а це ми зробимо. Тут крапочку поставимо, бо він так не пасує. Дивіться, бачите, зноска відбулася нормальним шрифтом. Якщо я хочу шрифт в зносці поміняти, то мені треба отут всередині міняти. Ну, бачите, давайте зробимо чарівні паночки. Ще зробимо, не знаю, що там є, чи вони в мене порядку. Чарівні паночки. Якщо ви не проти, звичайно. Тобто зноска, вона робиться звичайним шрифтом, незалежно від того, який я роблю тут. Далі, значить, маленький, тобто це є small, так? Давайте, щоб тут це все розрізняти, так? То я зроблю таку річ. Значить, тіні я зроблю, зараз, секундочку. Перед тим. З команди тіні. Вона вже показується маленький, так? Те ж саме команда subscribe. Мали. Бачили. Subscribe, дається дуже маленький. Потім команда size. Це якраз нам дає можливість все, що є, просто групується по тому
шрифті, як воно є, розгруповано на шрифті, так? Тобто там відповідно маленький. Small. Ось є цей small, це відповідає маленький, якщо я наберу таким чином. Добре. Після того йде так званий normalize shift. Я давайте тут ще раз зроблю verbatim. Закрию і відкрию. Для чого я це все роблю? Закривати лапки і відкривати? Справа в тому, що ці лапки, вони регламентують, на які слова ці шрифти поширюються. Якщо далі я буду писати, якщо я не закрию лапки ці, то воно буде поширюватись на всі наступні. І може бути певний якийсь конфлікт. Я хочу це нормалізувати. Тобто цей нормальний нормалайз, це той нормальний шрифт, так? Такі ж самі якось тут, нормально. Далі після того у нас йде великий шрифт. Ми бачимо, що вже стає великим. Далі після того йде large з L велике. Це ще більше. Можете ще більше. Якщо це великий, то тут ще стає більше. І large дуже великий. Ось виглядає так дуже великий. Ну і є ще там два найбільших, це Huge і Huge з великим, це дуже. І це воно використовується? Використовується тоді, коли щось потрібно там збільшити, набрати, наприклад, назву. Дуже-дуже великий. Бачите? Shift одразу збільшується. Ну і найбільший shift, який може бути використовуватись, це huge. Це супер великий.
Ну, як бачите, тобто це певні якісь розміри. Тут є проблема така ситуація, що цей в мене фьюг і фьюг, чи фьюдж, вони є одинакові по дуже простій причині. У мене такі параметри шрифта. Там все залежить від параметрів шрифта. Тобто, якщо я отут нашому поставлю 10 ПТ, це дуже малесенький шрифт, бачите, тоді оцей шрифт, він же буде визначатися, оцей у мене 10 поінтів. І оцей маленький вже стає дуже маленьким. Колись я не пам'ятаю, але колись я пам'ятаю, що я набирав, що я навіть брав 8 ПТ. Не знаю, чи воно там зараз в цьому піде вам із арті. Бачите, він ще шрифтів немає, до того ПТ він генерував. Бачите, тобто оцей маленький став настільки маленьким, що не приведе Господа. І відповідно шрифти якісь там зменшуються. Наскільки вони можуть зменшити? Але якщо дуже подивитися, якщо я зменшую шрифт, то вже маленький вже зменшують, вже можуть не зменшувати. Тобто оцей маленький – це для певних параметрів. Тобто тут виставлена таблиця якихось шрифтів, які дуже серйозно залежать від тих параметрів. Якщо я поставлю 14 поінтів, давайте подивимося, що тут вийде, то в цьому то вже супер дуже великий, бачите, вже є більше, ніж дуже-дуже великий. І ті всі інші шрифти так само є нормальними. Тобто це все, ці розміри шрифтів дуже серйозно залежать від того, який ви початковий шрифт виставляєте. Ось тут тих поінтів. Які до цього будуть питання, прошу включати. Шрифтами зрозуміло? Давайте ми тепер проекспериментуємо, чи ця фігня буде діяти у нас на цьому сайті. Я не знаю, що чесно кажучи. Що я зараз попробую? End replace. Давайте так, Ctrl A. Поставлю Ctrl B. Я зрозумів, що не щось діє. Справа в тому, що тут є проблеми. На цьому сайті є величезні проблеми. Він не розуміє кирилицю. Тобто тут є проблеми в кодуванні. І скоріше всього, що він не розуміє цього CP1251 кодування кирилиці. Він і не буде розуміти. Тобто, бачите, це все наше кодування. Воно навіть воно по-різному виглядає. Ось великий, бачите, тут ось є великий, написано так. Великий. Це є проблеми, якщо ми там переставимо, тобто латинкою напишемо, то все буде, то не буде жодних проблем. Значить, цей файл не розуміє кодування. Тобто він не розуміє кириличного кодування. Ну, треба буде шукати якісь сервера, які розуміють кириличне кодування. Ну, але принаймні формули тут можна навчитися набиратися, а потім ми десь ще знайдемо, чи десь російськомовні якісь сайти, в основному вони є російськомовні або болгаромовні, там, де є кириличне кодування. Які будуть питання у мене до шрифтів? Прошу. Ага. Немає питань, треба пробувати просто те все. Значить, це Іра говорила, так? Я просто не бачу вас тут, розумієте? Так, так. Просто процес навчання колись десь дуже давно, років десь 10, це лише пам'ятають ті люди, які років 10 тому ще вже ходили до школи і закінчили школу. Значить, то був такий кліп «Чорні квадратики».
Дуже його страшно чоловіки любили дивитися, бо там танцювали жінки в певному вигляді, і на певних місцях, які цікавили чоловіки, були чорні квадрати. Отак тепер в мене так само зараз виглядає, тільки там білі чи якісь кружочки. Я навіть не знаю, з ким я розмовляю. І бачу, Іру видно, Лецик, Оленку Гавриляк, Христинку Керніцьку і Аню Степанюк. Інших я не бачу, хто є. Бо там є якісь плюсики. Мені, я не розрізняю, хто говорить зі мною. А воно щось мигає, я її не дуже добре бачу. Так що вибачайте, якщо щось не те сказав. Може, не почув, ви питалися. Так, давайте ми подивимося далі. Що нас буде цікавити з тих, хто... Шрифти у нас є. Ви бачите, насправді те, що написано, що якщо ви хочете робити ці шрифти великими, маленькими, жирними, там ще якось так, то знову є ті ж самі команди, про які ми говорили. Я насправді використовую весь час оцей SF. Вибачте, нам екран не показується. Ай, ой, я перепрошую, дякую. Дякую, вибачайте, я свиня і груба бочка, забув. Я весь час використовую або напівжирний, так? PF. На WinEdit ось він є. Ось цей бок. Або M-Face, або він Italic так званий. Ну або якийсь будь-який, що тут є, якщо ви зайдете на WinEdit тип Face, то ось вони є. Вони всі нормально проходять. Там є певні якісь несумісності в залежності від пакету тексту. Що якщо ви хочете великий, ну, наприклад, супер дуже великий, я хочу зробити дуже, скажімо, M-Face великий, я хочу зробити жирним, так? Де він там у мене є бол, так? А оцей супер дуже великий, я хочу зробити і жирним, і M-Face. Давайте подивимося, як він виглядає. Ось він для отак виглядає. Тобто воно якимось чином підтримує. Добре. Наступний крок, про який ми би хотіли говорити. Так, ми про шрифти так сказали, ну то щось там є. Тобто зноска. Зноска є дуже простенька. Зноска генерується яким чином? От вам потрібно десь там набрати в документі якусь зноску. Так. Ну і в тексті просто пишете. Сказала мені про там три крапки я ставлю, так? А тут я хочу зноску сказати, що команда є footnote size. От я зроблю цю зноску і на цій самій сторінці, де вона сказала мені, я про це вже знав, наприклад, я про це знав, так? Якщо я оця команда footnote size, так все, що є тут знизу, вона піде в дно, під командою піде в зноску. Бачите, те, що ми робили, так? Якщо попередньо, так, на тій ж самій сторінці, там, де воно буде згадуватись, так? Тут буде нумерація. В залежності від того, чи ви набираєте в книжці, чи ви набираєте в статті, чи ви де завгодно, зноски можуть мати різні нумерації. Це все залежить від стилю книжки. Тобто, який стиль є написаний, чи статті, чи так далі. Деколи, от в мене в багатьох, це треба залазити в стиль книжки і дивитися там. Якщо там в деяких книжках, яких я набирав, я просто не звертав увагу, який там стиль написаний, то, наприклад, йшло по главах нумерація. Тобто ви маєте п'яту главу і там своя є нумерація. В деяких книжках це йшла загальні зноски від першої глави, від передмови аж до кінця. Це знову все залежить від стилю. Як це міняти? Чесно кажучи, я цим не цікавився. Ну і воно насправді не має дуже великої різниці. Це можна написати свій стиль. І там це виставити, як вам це хочеться. Значить, як це міняти, ну не знаю, скажімо так, спочатку. Але це можна якимось чином щось підганяти. Ну, бачите, тут зноски там, от ось вона
та сама зноска тут. Якщо ви хочете, щоб ваша зноска мала якийсь певний номер, так? Ви виставляєте, ось, бачите, оцей номер. Давайте попробуємо знову. Вона сказала мені, і ми поставимо цей номер, так? Яке у вас любиме число? Да, Магдич, яке у вас любиме число? 8. Бачите? І отут є знову зноска під номером 8, і ви можете самі контролювати собі зноски, як вам хочете. Тобто, я так зрозумів, що ви є прихильник китайської філософії, якщо 8. Чи ви про це не знали? Просто мене супроводжує майже все життя. Ой, боюся, я боюся щось сказати. Ну, це вже інше питання. Значить, в основному це така річ. Значить, друга річ. Значить, якщо ви ці зноски не нумеруєте, то вони всі йдуть, так як ви бачите, в тому порядку, який визначений стилем. Так? От йшло перша, друга, там, якщо ми тут знову ще якусь там зноску ще одну наберемо, так? Я ще раз це все саме повторю, так? Тільки щоб вона розрізнялась, я, наприклад, оте, що я тут наберу оцю зноску, там, наприклад, якимось там кольором, так? Кольором дитячої невинності. Може, це не кольор дитячої. Ну, ось бачите. Оце бачите. Тобто друга, восьма, третя. Так воно пішло в мене з таким кольором, так? Тобто всі вони йдуть в тому порядку, який визначений стилем. Ну, або ви таким чином, як ви можете змінити. Як ви хочете там змінити. Формально цього вам достатньо, ну, тому що якщо ви не будете це працювати кожен день, то через 2-3 дні ви про це все забудете, як воно там робиться. Що таке абзац? Справа в тому, що з абзацом в теху взагалі ніяких немає проблем. Тобто з абзацом, якщо оце все ми набирали, те, що зараз я отут є, то для того, щоб почати з абзацу, треба просто пропустити рядок. І більше нічого. Тобто, якщо ви набираєте там, дивіться, я отут зараз рядок зніму, так, і ви побачите, як зноска Іри, так, ось вона є, зноска. А оце вже є з абзацу. А якщо далі я ще раз повторю ту ж саму зноску, таку від фонаря, щоб вийшло на новий рядок, бачите? Тобто я набирав, оці всі зноски занумерувалися, так? І ось ця відстань, але яка річ, вона все йде, чому? Бо тут в мене йде дуже великий розмір, як ви бачите. Я його зараз вб'ю, той великий розмір, він вже мені не дає. Тобто, звідки той розмір в мене взявся? Бо я не закрив оцю лапку. Ну, а тепер для того, щоб ще раз побачити, як воно буде виглядати, так? Той абзац. Ось, бачите, це є абзац. Тобто абзац, знову в залежності від стилю, має властивість, це залежить від стилю, наприклад, в деяких книжках роблять стиль, що абзац чуть-чуть відходить, що він чуть-чуть мав відступ. І це від стилю залежить, тобто вам тут нічого не треба думати. Якщо ви хочете просто набрати текст, чи ви хочете набрати якусь там книжку, чи ще щось, ви набираєте те, як у вас набирається, а вже редактор, який буде працювати з текстом, він вже буде працювати зі стилем, то там вже буде виставити параметри абзацу, ще щось. Є одна проблема, це є проблема, яку ніхто не хоче розуміти з людей з пострадянського суспільства, те, що, наприклад, я цього так само не розумію. Спочатку.
Чому, коли я в книжці набираю перше речення в якомусь параграфі, чи в підрозділі, воно не йде з абзацу? Причина є дуже простенька. На Заході стиль є дуже простенький. Перше речення, чи в передмові, чи в параграфі, чи де завгодно, воно не йде з абзацу. Наступний абзац вже йде з абзацу. Ну, такий стиль. І ми про це коли будемо говорити, як зробити наш стиль. Я зараз не пам'ятаю, як це робити, але є просто команда, яку я зараз десь знайду і скажу, як воно точно робити, бо я сьогодні це вже робив. Десь на якійсь там флешці. Секундочку. Утік букс. Де там? Хвильку я зараз попробую відкрити. І оця команда є ось така. Це є allow display break. І оця команда вбиває той американський стиль, який був закладений в те, що перше речення на початку будь-якого там пункту в монографії, воно йде без абзацу. Всі інші йдуть з абзацу. Якщо ви його поставите, то ви вб'єте те, що перше речення буде з абзацу. Тобто воно буде з абзацу, більше нічого. Це є просто оця книжечка, так, якщо це сьогодні мали б її розглядати. У мене були проблеми з цим першим абзацом, як завжди. Я от таким чином її вбив. І на передмови, і так далі. Тут є досить така цікава книжечка, як може колись вам вона, навіть може ви її отримаєте. Це є задачі, які стосуються. Зараз гляну, чи це стара версія, чи це нова хвильку. Це нова. Значить, бо я бачу по даті 15 листопада. От є задачки, які стосуються задачі. Наприклад, як рівносторонній трикутник розрізати на частини, щоб з них можна було скласти квадрат. Це можна зробити ось таким чином. Тут вона опис. Красиві малюнки? Іра. Іра! Дуже кольори такі яскраві. Це кольори я сам собі я хочу виставляю. Це якраз для дітей. Чи, наприклад, що ще тут, які тут задачки, зараз глянемо. Зараз глянемо. Роздвіжте квадрат прямолінійними розрізами за мене на такі частини, з яких можна скласти рівносторонні. Тобто ще з квадрату рівносторонні. Значить. Три квадрати розрізати так, щоб з них можна скласти один квадрат. Квадрат прямолінійними, так, що з них можна скласти три квадрати. Тут просто деякі недописані, якісь тут. Я щось дивлюся, я бачу, тут щось є недописане. Значить, бо, перепрошую, я бачу, що справді воно є недописане. Чому? Я зараз, це навіть не те, я похвалюся. Сьогодні, зараз в цей момент, це старьо, дивіться, що щось не те, секундочку, а ось це є те. Зараз не відкриється, секундочку. Господи, як воно гальмує, так опять. Це є та якраз. Це стара, дуже стара версія. Я вчора просто почав. Це, наприклад, для дітей, як у вас для вчителів, це є дуже класні задачки на розвиток. Це те ж саме тут. Просто ця версія, що я показував, це була застаренька версія. Я зроблю меншим.
Це, наприклад, як квадрат розбити на частинки, щоб в них скласти рівносторонній трикутник. Задача так звана Абульвафа. Як два квадрати розбити на частинки, щоб з них скласти один квадрат. Значить, далі. Ще щось там, вже не пам'ятаю. Це давно було, ще десь рік тому я це малював. Значить, оце як квадрат. Так само про розбиття, ще якісь розбиття, ще розбиття, але класні малюнки. А тут про третю проблему Гільберта є. Саме цікаве, що до цієї проблеми Гільберта це задача така, чи ця книжка, вона присвячена теоремі Волеса. Господи, старісніла радість. Бояї Гервіна. Бояї – це той, хто заснував математичну статистику, а Гервін – це англійський чи німецький математик. Ну, забув вже, брехати не буду. От Бояї офіційно сформулював задачу, якщо ми маємо n-кутник, так, площі S, і маємо інший n-кутник площі S, тої ж самої площі. Чи можна один розрізати нескінчену кількість частин так, щоб склеїти, щоб з них можна було складати інше. Це є теорема Уоллеса, яка каже, що це можна зробити. Відповідно, ця задача, вона була стара. Тобто, ті задачки, що я вам показував, розбиття квадрата чи трикутника на частинки, які можна там скласти, чи рівносторонній трикутник, чи ще щось. Вона, колись квадрат розбити на три частини, так на такі частини, що можна було скласти три рівних квадрата, це старі задачі ще там 8, 10 чи 12 століття. Оцю задачу сформулював офіційно такий шотландський математик, як Уоллес, і десь приблизно 1807-1814 рік. Так наявно вона була опублікована в працях Академії королівської наук британської. Значить, і була розв'язана десь приблизно в 36-му році, 36-32 рік 19 століття, незалежно Волосом, Гервіном, Полом Гервіном і Бояєю. І зразу ж виникло питання, чи це можна зробити для просторових фігур. Виявляється, що це ні. Це була третя проблема Гільберта, яка була поставлена на Паризькому симпозіумі 1899 році, але виявляється, що ось це є третя, вона була розв'язана учнем Гільберта, значить, Деном. Значить, але виявляється, що вона була розв'язана ще до того, негативно. І була розв'язана Людвігом Антонієм Біркенмайером. Цей Людвіг Антоній Біркермайер вчився в Львівському університеті. Цю задачку поставив доцент Львівського університету Владислав Критковський, який тоді вже кинув Львівський університет і працював в Кракові. І навіть він за це запропонував дуже великі гроші за розв'язку цієї задачі. Тут згадується, як це робилося, і розв'язок. Значить, трошки про Критковського. Це цікаві люди. Біркенмайер – це відомий історик науки, як і фізики, так і математики. Значить, тут трошки описана та ідея Біркенмайера. Про це випадково тільки десь років 20 чи 30 тому дізналися. Це цікава річ. Тобто Львів має до цього якесь відношення. Тут так само є приклад побудови простору, цей чоботу Шварца, це чому не можна, наприклад, як ви маєте криву, так, то ви її можете наближувати ламаною, а чи не можна наближувати якимось там, от як ви шукаєте площу, так, чи не можна наближувати якимись трикутничками, так, маленької площі, так, щоб вони давали в результаті площу нашої, скажімо, поверхні. Виявляється, що ні,
І ви можете циліндр наближувати ось такими трикутничками, це так званий чобіт Шварка. Це, до речі, я сам малював теку. І він може мати як завгодно, яку завгодно площу. Тут є це доведено, цікаво. Є ще так звана проблема голки. Значить, чому вона полягає? Ви маєте голку, так? Яка, вважаємо, що її товщина є нульова. Значить, ну нехай голка довжини 1, так? Яка повинна бути площа, щоб цю голку повернути на 180 градусів. Тут показано, як можна повертати. І її розв'язав виходець з України, з колишньої царської Росії, по-моєму, я навіть не пам'ятаю, він десь цей Безікович. Він, по-моєму, був або з Мелітополя, або з Маріуполя, десь тих країв. Він закінчив Санкт-Петербурзький університет, і він її розв'язав цю задачу. І тут запропонований розв'язок цієї задачі виявляється, що площу можна вибрати як завгодно маленьку. Тут запропонована ідея цього розв'язку. Ось такі малюночки. Ну і тут відповідно задачки для дітей на розрізання. Я надіюся, що ця книжка вийде колись. Тут є задачки. Ну і відповідно розв'язки. Зараз ви побачите розв'язки, вони є кольорові. А чому вам саме показую, це все намальовано в теку. Причому точність тут абсолютно. Я не кажу про задачки на розфарбування. Це все те. Причому ці малюнки можна як збільшувати, так і зменшувати. От в моїх планах навчити вас це робити. Як будете це робити, то все буде дуже класно. Ось пішли малюночки кольорові. Оце в точності, це малюється, зрозуміти принцип, навіть цю зірку дуже легко малювати. Оці речі легко малювати, тільки треба зрозуміти принцип. Ну, якась бібліографія. Бачите, так дозволяє так само робити предметний показчик автоматичним, не задумуючись. Там є тільки в предметному показчику одна проблема, я ще цієї тут не вирішив питання, що він згідно латинки. Тобто В у нас йде, літера В йде в самому кінці, а та як W, як V йде, Z так само йде в самому кінці. Ну, це штучно можна переробити, з цим проблем нема. Це поки що такий варіант для вичення. Ця книжка, ну, я вже про неї забув, десь вже півтора року вже не чіпався, вчора нарешті вирішив. Ретранслювати ті нові варіанти вчорашнього.